Всім привіт! Я сьогодні в такій непринужденій обстановці. І на сьогодні пусті баночки. Знову назабирався цілий пакет, уже пора б його викинути. І буду, як завжди, розповідати, витягувати і розповідати, щоб вже нарешті її позбутися. Так, перше, що я вам покажу, це універсальний засіб для підлоги і стін від Faberlic, відома Faberlic. Ось такий засіб, тут 500 мл, іде він під кодом 11217. Ось, гарний засіб, добре миє, ви знаєте, приємний у нього такий аромат, незадушливий, дезінфікує. Я часто мию підлогу, тому що маю собачку, як ви знаєте, і крім того, я ще мию цим засобом її, ну, піддон, куди вона ходить. Так що, гарний засіб. Дезінфікує, миє, не потрібно багато його, трошки наляв і все. Буду повторювати покупку, завжди беру на скидках у Faberlic, так що подобається. Так, наступний засіб Domestos. Domestos зелений, я вже неодноразово показую, у мене, напевно, в кожній пустій баночці в моєму ролику є цей Domestos. Завжди його беру для туалету, подобається, дезінфікує, убирає запах, ну, все супер, так що завжди беру на скидках. Гарна буває скидка в АТБ. В маркетоп не так у нас, ну, в основному в АТБ на скидках. Завжди беру і завжди повторюю покупку, на який би був би скидка, на який засіб. Так, Аріель у капсулах. Тут 351 грам, 13 капсул. Я завжди також беру на скидках, подобається мені в капсулах. Я завжди беру дуже з відбілюваним ефектом. Виводять п'ятна, придають яркості. Це якщо от саме це для білизни, постільної білизни, завжди беру, подобається. Деякі мені писали, що от запах не подобається. Мені подобається реальний запах, коли от білизна пахне цим запахом, мені така видається чистотою, свіжістю. Ну, супер. Завжди також беру на скидках або в Єві, в Ватсоні, де є, там і беру. І, до речі, буду повторювати покупку. Так, All Spice. Ось такий. Це чоловічий дезодорант. Подобається. Також завжди його купую. Він ефективно працює. Ну, все, що можу про All Spice, подобається. І завжди повторюємо покупку. Так. Ось такий є засіб. Так, це що у нас? Це у нас шампунь була тут, да. Estima, від фірми Estima. Шампунь з дозатором. Мені подобається, що це так, з таким дозатором вицідив, скільки потрібно. І все гарно. Тут було 500 мл. Я її якось купляла на скидки, здається, з гарною скидкою, здається, у Єві. Ну, ви знаєте, останнім часом я все шукаю, підійшов мені цей шампунь, бо мені рідко підходить. Тому, ну, подобається. Але не можу більше знайти, його щось немає більше. Як де побачу, обов'язково куплю. Так, Фа, це гель для душу з ароматом, з протеїнами йогурту, ароматом мигдалю. Ось такий, подобається, 250 мл у цьому Фа. Знаєте, він такий не сушить шкіру, гарно після нього вимиває. Ну, до речі, також беру завжди на скидках, подобається, так що повторю покупку. Так, ще для волосся, це Сульсена, теж неодноразово говорила, мене, до речі, десь відео ставлю тут про Сульсену, завжди беру, тобто я роблю профілактику від лупи, допомагає. Це шампунь пілінг. До речі, хорошо, він так мені подобається, він з такими частинками, тут 150 мл цій
цьому флакончику, і він з якимось, коли його отак набираєш на ощуп, він з якимись такими крупинками. Тоді він гарно відшелушує, от коли потрібно ж нанести його, так промасажувати і потримати 2-3 хвилини. Ну, гарно, мені подобається. Даже от шампунь пілінг більше подобається, чим просто є шампунь у них. Тому покупку повторю і завжди вам говорю, розповідаю про це засіб від Лупи. Так, Відтекст – це зубна паста Дентавіт, це антимікробна зі сріблом. Від Відтекст подобається, брала на скидки, здається, на мейкапі. Тому завжди тут 160 великий є тюбік, 160 мл. Подобається, очищає, освіжає подих, ну, тому завжди повторюю таку покупку свою. Там різний є, різний, ну, цей самий антимікробний зі сріблом, саме більше мені подобається. Так, ще Faberlic, це пакетик залишила від прального порошку. Це він не рідкий, гранулками, вибачаюся. Ви знаєте, я взяла його на пробу, він був з гарною знижкою на пробу. Тут 800 грам. Подобається цей порошок, пральний порошок. Він завжди, ви знаєте, я його брала, це кольорові. Я попробувати кольоровий. Гарно пере, приємний аромат, ну, супер. Іде цей пральний порошок під номером 11526. Ось тут номер 11526. Так що завжди його, до речі, його потрібно небагато, він концентрований. Так що завжди також беру на скидках. Так, салфетки я ці брала в АТБ. Подобається, що він має ось такий, ну, якби клапан для того, щоб витягувати ось тут. Салфетки, ну, такі, знаєте, собі нормальні, протерти, щось витерти, я завжди тримаю. У мене ось, до речі, є, я вже давно ще купила собі, заміняю вже, бо це закінчилося. Тут їх 60 штук. Нормальні салфетки, недорогі, за таку ціну можна брати. Так, ще у мене, як завжди, про масочки. Ну, масочки, ви знаєте, я завжди приділяю, зараз конкретно по кожній пройдуся, приділяю увагу. Так, маска. Дуже така гарна масочка ця. Вона така, ну, знаєте, приємно порадувати себе у дзеркало з таким принтом. Зволожує, ну, маска така, вона недорога ця. Зволожує, тонізує, хороша масочка. Так, ось дві масочки недавно буквально я до Мідео робила. Я була заказувала це на мейкапі. З вітаміном А, гарна маска, зволожує, тонізує, ви знаєте, і навіть трошки, мені здається, відбілює обличчя, дуже класна, я її взяла на скидках, буду брати і ще, гарний ефект. Так, маска, ця із Red Ums Red. Да, у мене є, до речі, також це відео про цю маску, я її тестувала. Маска не з дешевих, але маска класна. Тут 8 різних водоростей, в тому числі якісь там і червоні, тому вона червона. Гарна маска, грошей своїх коштує. Я її попробувати, протестувати брала на мейкапі. Суперова. Ну, повторюю, маска не здешеве. Так, да, тут є і роза, і томат, і гранат, різні. Ну, знаєте, ефект того вартий. От дійсно, дійсно. Як вже зробиш її, то прям надовго і класний. Класний, так що прям цю рекомендую. І чорну маску таку з вугілля очищаючу, так? Да, очищається з вугілля від забруднення. Ну, така, вона мені стонізувала, що прям там очистилася, то, ну, якби я часто чищу шкіру, тому я, до речі, ще
і там пудру використовую від чорних точок. Ну, точок тому, ну, якби мені зволожила, вона протонізувала. Да, трошки, напевне, на носі зменшилися точечки. І отут у мене по в такій в те зоні отут трошечки, ну, такий, щоб прям з першого разу ефект. Ні, ну, але маска непогана. Так, все, я про маски сказала. Так, це другий закінчився в чоловіка. Ну, ви знаєте, з оцим синім, де синім гарніший і аромат, і більш він ефективніший, ніж з білим. Тому прям з синім рекомендую All Spice. Так, що тут ще у мене залишилось? Ага, Нівея чорне-біле, це вже жіночий невидимий. Ви знаєте, завжди беру, подобається. Мені цей ну, довго відчуття свіжості, так що завжди повторюю покупку, беру і прям рекомендую. Так, і це от білююча концентрована зубна паста від дома Faberlic, тобто від Faberlic, тут 75 мл, гарно відбілює зуби. Концентрована вона зубна паста. Ви знаєте, ефекти свіжості надовго, так що рекомендую. Ось така вона. Там, щоб трошки, ага, ось така. Плюс 200%, ну, прям суперова. Подобається мені і завжди її також беру, замовляю. Так, і осталося дві останні пусті баночки, зараз уже покажу. Так, це лайнер, ось такий. Я буквально в попередньому відео розповідала про підводку фломастер від Релуї. Подобається вона мені, робить тоненьку стрілочку, вже повторююся. Гарно малює, мальву купила, там товстіше, ну, не зайшла мені, а ця повернулася до цієї, тому заказала. Але, якщо є такі але, є партії, якби, чи браковані, ну, що є недовго служить, є довго служить. Одна у мене дуже швидко закінчилася, а одна довго служила. Ну, не знаю, ось буквально повторила покупку, купила, не знаю, поки працює і малюю. Так, і остання моя пуста баночка, це ось від такий МАГ, це такий бальзам для губ, це український був бренд, дуже класний, я його купила в Єві на скидках, подобається, гарно зволожує губи, я завжди зволожую перед, якщо наношу губну помаду, ну, в мене таке є, що дуже губи сохнуть, тому, ну, користуюся, купила, і вже майже повторила покупку, але я трохи, коли було на скидки, ось буквально на днях, я купила собі від, от, тут трошечки друга фірма, від My Face, це від MAC, а це від MAC, але одинакові такі ці, оце є з чорницею, і це, по-моєму, була полуничка. Гарний, тому повторила. Ну, я так розумію, напевно, це трошечки другий бренд, але, ну, скопіювала як два яєчка. Подобається мені такі ці, це теж гарно зволожує, так що, ось, бачите, вже повторила покупку. Так. Все, ось такі мої були пусті баночки. Так, все. На цьому моє відео буде закінчуватися. Закінчилися мої вже всі пусті баночки. Хух, тепер я можу з впевненістю сказати, що можна викинути їх, ці пусті баночки, і починати скупувати нові. Всі. Все, гарного вам дня. Всім па-па. До зустрічі в наступних відео.